шановним суддям області. Baby.
святкуємо нашим шановним глядачам, що вже стало доброю традицією на турнірах спортивних бальних танців. Працює професійна студія «Ардан», професійна фотозйомка. У нас от з такими діамантовим фотоапаратом у нас фотограф. І ви можете підійти до нього і замовити фото улюбленої своєї пари. І зразу ж після змагань забрати якісне надруковане фото або диск, на якому записані всі фотографії вашої пари. Отож, ви можете звернутися туди або після змагань переглянути фотографії за столом фотографа. Ну, а ми продовжуємо. Наш конкурс і наступний танець ча-ча-ча пари першого заходу. Okay.
першого заходу, другий захід, пари за номерами 8, 55, 57, 100, 230, 231, 366. 8, 55, 57, 100, 230, 231, 366. Повільний вальс. Чао.